Телеканал КРТ представляє. Доброго дня! З вами я, Руслан Коцаба. І перш за все, хочу, ніж перед тим, як прийти до новин. Хотів би всіх привітати з Днем Покрови, з Днем Богородиці. Це велике християнське свято. На жаль, свято Християнське зробили політичним, політизованим. І зараз ми ввечері по всіх великих містах України, і в тому числі в Києві, побачимо скажімо, людей, які з факелами, з різними там кричалками, з некультурними надписами на плакатах будуть відзначати. Своє свято, політичне свято, дехто називається марш УПА, дехто називається марш захисників. І а загалом це все буде картинка для Раша Today, На жаль, і переходимо якраз до першої теми. Зку з тим, що 14.00 вже проходить цей марш УПА по вулицях центру Києва. Перекривають вулиці. Я би хотів власне ще представити також на сьогодні унікальний формат. Ми Пробуємо експериментуємо. На нас сьогодні гість власне Владислав Лук'яно, депутат кількох попередніх скликань, і ми маємо можливість власне з ним, як з колишнім депутатом, як з людиною, яка роззнається у політику мі українському, теж е, знати його точку зору стосовно тих тем, які ми з вами сьогодні будемо розглядати. Отже, марш Упа. Бій колаборантам. Це такий марш пройшов сьогодні в Києві. Він зараз буде проходити, до ночі буде проходити. Точкою відліку націоналісти обрали червоний корпус університету імені Шевченка. На місці присутні Нацкорпус, Свобода. На марш прийшли тисячі людей. Масок, соціальної дистанції, звісно, нічого цього немає. Сьогодні марш УПА пройшов також і у Львові, але там він був не таким велелюдним, а скоріше стилізованим. Саме зараз його ми демонструємо на відео вам, шановні наші глядачі. На банкові учасники столичного маршу оголосять вимоги до влади, вимагатимуть, зокрема, і зняти обмеження з українських військових щодо відкриття вогню у відповідь на Донбасі. І е, в той самий час. Президент Володимир Зеленський висловив надію на те, що режим припинення вогню на Донбасі стане стабільним. Ми зараз до теми Донбасу перейдемо згодом, а в зв'язку з тим, що в нас є гість, власне, родом він з Донбасу, з Артьомовська, тепер це називається Бахмут. Пане Владиславе. Зважаючи на те, що от я прийшов на ефір, за християнське свято, вишиванця. Ну і у вас виникло деякі питання. На вашу думку, чому патріотизм у нас вважається таким агресивним? Тобто якісь певні є маркери, мова, віра, навіть одяг, і то в частини суспільства сприймається він як певний подразник? Чому попередня влада, сподіваюся, не теперішня, зробила з цього такий маркер, який, власне, не подобається іншій частині суспільства? Ну і стосовно того, що все ж таки е нас, е патріотизм чомусь вважається, це ті, хто патріоти, тільки підтримують війну. А нормальний патріот, він же ж не може бажати своїй країні зла, бо війна це зло. Вам слово? Добрый день, Руслан. Добрый день, уважаемые зрители. Уже телезрители не скажешь, это ютуба зрители. Ну, да. <laughs> Поэтому сегодня большой праздник Покрова. Я перед тем, как отвечать на ваш вопрос, извините, хочу поздравить всех верующих, верующих с тем большим праздником, с праздником Богородицы, с праздником Покрова. И желаю всего самого доброго. Желаю мира в душе, достатка в доме. И чтобы все было хорошо. И надеюсь, что пережили многое. Наши родители немцев пережили. Эту власть, я думаю, мы тоже переживем. Теперь стосовно того, почему патриотизмом сейчас считается так называемая партия войны. Руслан, ну не надо абсолютизировать и говорить о том, что вот является патриотизмом. Я бы все-таки отталкивался, вот, ну, есть много социологии всякая разная появляется, но я бы отталкивался от результатов большой президентской кампании. Мы видели, что Порошенко выступал как кандидат войны. Зеленский занял нишу и выступал как кандидат мира. И несмотря на то, что с действующей властью часто связывается бизнес, у которого есть экономические интересы всякие, и который, по сути, оппортунистичен. Это 10-15% голосов, это оппортунизм, оппортунистические голоса бизнеса, которые всегда голосуют за власть. Поэтому, если очистить вот, от бизнес-интересов голосование, то мы видим, что за Порошенко проголосовало после от, ну, отбрасывания этих голосов порядка 10-15%. А за Зеленского, соответственно, эти голоса можно было бы прибавить. То есть это было бы чуть ли не 85-90%. То есть отношение войны к миру в Украине 1 к 10%. Почему тогда Зеленского называют но, Порошенко номер два. Но, но, но. Это уже второй, это следующий этап. Мы не, расс... не ответили на предыдущий вопрос. Поэтому, если мы смотрим на ситуацию, то у нас нет такой глупости, когда говорят, что те, кто замерт, те не патриоты, еще что-то. Просто небольшая агрессивная часть, пользуясь там медийной поддержкой. пользуясь підтримкою силових структур безкарністю, мабуть. Uh, ну uh, не, я бы сказав, не безкарністю, а відсутністю uh, законного регулювання. Якщо закон не працює в державі, то ну, є широко розпространенне вирішення, що якщо не работає uh, сила права, то починає працювати право сили. Нагадаю. И право силы, оно никогда не было гуманным. Оно к слабой части населения, оно всегда будет жестоким. И жизнь при такой власти для пенсионеров, старшего поколения, причем неважно, где они живут, живут они в Донецке, Луганске, или они живут во Львове, или они живут в Кировограде, назову по-старому его, как бы... Где б це не було, то ці люди права будуть ущемлені. Потому що право слабкого захищається в цивілізованих условиях. Коли Україна відходить від от цивілізації, а до хаосу, то така ситуація нічого ну, хорошого не судить. Зрозуміло, дякуємо. І нагадаю, сьогодні 80-й день після оголошення тиші. Про це Володимир Зеленський заявив під час виступу в ліцеї імені Богуна. Правда, на тлі цього в ОБСЄ відзвітували про порушення режиму припинення вогню на сході країни, а в результаті детонації вибухонебезпечного предмету у Нижній Кринці двоє підлітків отримали поранення. До того ж, спостерігачі ОБСЄ поскаржують на те, що, як і раніше, їх роботі перешкоджають. У звіті місії також кажеться, що у межах ділянок розведення сил Золотого і Петровського вечірній і нічний час були поміщені люди. Знову ми повертаємося до того, що з одного боку унікальний випадок, коли 80 днів дотримання тиші. Але напрягає те, що Зеленський, можливо, це такий передвиборчий така. Ситуація, що це бажання попіаритись, він каже, що тільки завдяки Україні цей режим підтримується. Хоч ми з вами розуміємо, що режим на фронті, коли є дві сторони зброєю, тільки одна сторона, навіть якщо захоче режиму тиші. Ну, тобто, якщо режим тиші 80 днів, то значить обидві сторони хочуть тиші. Чому зараз навіть в цій ситуації не йде бажання, не видно бажання Зеленського напряму без посередників, без американського куратора, без обсє просто поїхати і зустрітися е, на тому самому мінську, чи, скажімо, в на іншій площадці, будь яке інше нейтральне місто, зустрітися з, з Пасічником. Чому треба чекати? Ті чекають команди від Путіна, а наші чекають команди, грубо кажучи, від Трампа. Ну, я не стал бы говорить, кто от кого э, ждет команд, потому что у меня такой информации нет. Это только предположения могут быть. Если у вас есть какая-то конкретная... Нет, не, ну все же да, про режим да. влади української. І, до речі, как и то, как и это, как и по той бік фронта, так и сейчас. Поэтому, Тут. Э, если мы э, вернемся к тому, что 80 дней, слава богу, не стреляют, то Реально, сегодня и праздник такой, и слава богу, к столу слова. То есть это те слова, которые они, ну вот, реально выражают те настроения у людей, которые внутри их действительно присутствуют. Они выражают желание все-таки остановить войну, уйти от конфликта и начать жить нормально. Если сейчас всех тех, кто прыгал на Майдане, спросить, не хотели бы вы вернуть гривну по 8, восстановить те предприятия, которые разрушены, рабочие места, когда миллионы украинцев сегодня в Украине не имеют рабочих мест. Это касается и Восточной Украины, потому что там войной разрушены предприятия, экономические связи, установлена экономическая блокада. То есть, ну, это, я считаю, это и по Украине бьет, по всему населению. Єдине, хто на этом зарабатывает, ну, це ті, хто сидит на контрабанді. Ми знаємо, що ті, хто більше всех ратували за блокаду, это, они ратували більше всего для того, щоб сесть на товарно товарно-финансовые потоки. Можна вам запитання? Я знаю, що ви повернулися з Бахмута. І там, власне, пам'ятаю, є такі багатостраждальне, Зайцево, де завжди. От, всі влади е, завжди робили якісь свої рогатки, КППВВ, якісь легальні, напівлегальні, абсолютно нелегальні, власне, для того, щоб контрабанда або якісь побори знімати. Що ви можете сказати? Чи і воно і зараз продовжується, як було за часів Порошенка, чи все ж таки е, Зеленський контролює ситуацію на кордоні? Ну, маю на увазі е, на лінії зіткнення. Я думаю, що повністю ситуацію Зеленський вряд ли контролює, це не в упряк дійствуючої власті президенту. А вот когда вы говорите Зеленский, я отделяю ну, Зеленского лидера э, партии Зеленых и всей команды и Зеленского как президента, президент как институт. Э, вот если мы свое государство уважаем и хотим, чтобы оно вернулось к миру и к порядку, то институт президента, институт государства мы должны уважать и должны сделать все, чтобы э, все наши законы, конституция начали работать. Потому что сегодня ну, можно привести ряд более острых и более болезненных вопросов, например, медицинская реформа. Мы видим, что сейчас на фоне коронавируса больницы переполнены. Очередь, аналіз, сделать КТ легких, просто невозможно. Це страшные і важные вещи, чем то, какая-то банда Шалапаєв Гар... походила Переф... з факелами. Переформатую. Місцева влада, там, де, звідки ви приїхали, вона шанує головнокомандуючого Зеленського і президента. Ну, если честно говорить, то не очень. Почему? Можно, если, ну, можна, вот, якщо ми візьмемо, конкретно Артемовськ, Бахмут. Так. Ну, мэр Артемовська. 30 лет у власти. Ну, это на 4 года больше, чем Лукашенко, если я не ошибаюсь. Неподавляемый мер. Нет, ну как бы. И ну, так говорить, Шануя чи не шануй. Есть фотография, где он был с Кучмой, есть фотография, где он был дальше с Януковичем, есть фотографии, где он дальше был с Ющенко, с, друг... с другими премьер-министрами. На, на прошлых выборах он говорил: Я буду, я поддерживаю Порошенко. Только Порошенко больше никто. С, сегодня, сегодня, сегодня он поддерживает команду Зеленского. И завтра он будет поддерживать того, кого изберут завтра. Ну, если это завтра. Для нього наступить в качестві мера. Мій колега Євген Пелін, Пелінський він робив журналістські розслідування. Власне, в журналістському розслідуванні він розповів взагалі, жахливі факти про те, що власне пан Рево причетний до тих незаконних шлагбаумів на, в, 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 на, на території -то, Артемівської тоді ще місцев, міської ради. Сьогодні, Чи є сьогодні, ще ці шлагбауми? Ні, на сьогоднішній день час блокпостов убрали. Ты потому, потому что. Мэра, так? Я не знаю, а, они были от мэра или еще. Ну, допустим, блокпост между Часовьяром и Артемовском, который, ну, просто, ну. Я не знаю, как это назвать. Это бре бред какой-то. По-другому назвать его, наверное, нельзя. Искал какой-то более приличный. Я проезжаю через блокпост. Там, о, Лукьянов, давайте, что вы там поговорим? А насчет Конституции, насчет еще... Ну, в Артемовске еду. Возвращаюсь из Артемовска назад а, в Часовьяр. Останавливают те же самые. Говорят, о, хотите, мы вас пирожками горячими пригостим?» Я говорю, ну, спасибо, Я говорю, за угощение еще. А как, Я говорю, у вас что, на блокпосту здесь пекарня или это? Та да ехали эти, хлеб везли, это машина хлебная ехала, мы отцепили. Я говорю, как это вы отцепили? Вы что, грабители, бандиты, преступники? У тебя же мародеры? Ну, мародеры, по-другому не назовешь. Бо они а, в, то же самое, в то же самое время хочу сейчас сказать, а, я проезжал через а, блокпосты а, в, в Константиновке. когда, Ну вот ехать из Артемовска в Константиновку, из Артемовска в Славянск, Краматорск. Подъезжаешь. А, здравствуйте, кто едет, там, что там ну, едем из Артемовска в Краматорск. Документы все в порядке, да, все в порядке. То есть, Тут ни, никак... Документы не дивлюсь. Да, Нет. А, они я понимаю, что те, кто стоит сегодня на блокпосток, они работают гораздо более профессиональнее, чем работали раньше. Они видят, что местные машины, они уже видят, что эта машина едет не первый раз. Если нет никого посторонних, ну как бы они видят, что знакомые лица, ну, на, визуально, то вас пропускают без придирок, без ничего. Зрозуміло. Ситуація в цьому плані стала більш позитивною. слава богу, слава богу. Да. Но не хотілося б, не хотелось бы, що все хороше, то мати хороше те изменения, это ну що, один шаг. Это только то, що то, ми чуть-чуть отошли от войны. Хотелось бы, щоб був постійний мир. чтобы прекратилась война, чтобы не было дальше. Я понимаю, что генерал без войны он как бы теряет свои полномочия и ну и бюджет, державный финансы и финансовые. бюджет, деньги, то есть да. мне не хотелось бы, чтобы э, интересы военных быть э, более важными толкали нас к конфликту к войне. Я считаю, что сейчас, когда прошел какой-то период перемирия, было бы неплохо открыть границы, открыть КПП и начать общаться людям между собой, с одной и с другой стороны, найти общий язык, потому что много боли было и с одной и с другой стороны. То есть я не берусь никого судить и обвинять, я не судья. Я житель Донбасу, і для мене важен мир, перемир'я і нахождіння спільного языка. Дякую, дякую. Почули вас. Ідемо далі. Не випадково, одними з перших привітали українців з Днем захисника держави. Ми це називаємо День Покрови, День Богородиці. Власне, привітали Сполучені Штати Америки, і це зовсім не про зовнішнє управління. А та ще з питань армії і оборони зауважте, Посольства США. В Україні Брітані Стюарт запевнила у непохитності партнерства штатів і Україні. В цей день сухопутне командування НАТО відзначило службу українських партнерів задля захисту безпеки та суверенітету України. Посольство Канади також привітало з ним захисника всіх, хто століттями боровся за Україну, втратив життя за здоров'я тих, хто тримає Україну в серці по всьому світу. Лапки закриваємо, бо це була цитата. І власне цим Зовнішнє управління. хіба це не ознака зовнішнього управління? Причому тут стати вітають нас, знаючи, що йде геополітичне протистояння між Росією, воно вже понад 100 років, між Росією і Сполученими Штатами Америки. А крайні в цій ситуації, як між молотом і Лукувальною, є Україна, Руслан. Ви знаєте, мені більше всього от, в цьому повідомленні не понравилась інший момент. Uh, вот Пусть бы нас по поздравила Федеральная Резервная Система Соединенных Штатов Америки Ми для мини игры нет, не да, Министерство экономики, то есть Министерство торговли США Для того, чтобы товарооборот развился, создались новые рабочие места Чтобы э, гривна стала стабильной, вернулась там пусть не к 8, но хотя бы там к 30 не двигалась А чтобы ну хотя бы была там 23-25, пусть бы она там и оставалась То есть, если бы э, к нам обращались экономические службы, дипломатические и поддержка экономического развития, ведь Зеленский ездит по всему миру, сегодня просит деньги. Дайте хоть там, хоть что. Ну да, попрошай, по сути. Это его и задача привлечь инвестиции. Но для привлечения инвестиций, для привлечения инвестиций нужен мир, Стой. нужны условия, нужны гарантии. Если мы видим, что на предприятия могут зайти люди с факелами или еще что-то, какой инвестор сюда придет? Какие рабочие места мы получим? Никаких. Павел Владислав, власне, что есть такие шаманы запитания. Павел закончу. А -а -а. Поэтому, вот, подводя итог, вот, отвечая на ваш вопрос, главный вопрос для меня – это экономическое развитие, повышение благосостояния жизни людей. Когда пузо Пустой, пусто, пусто ну, хорошо барабанит, только пустой барабан. А коли барабан не пустой, то і не зря. Зуміл, але власне я до, до вас хочу звернутися як консульт, це якби як до експерта. По суті, ви депутат який ког е, скликає, народний депутат. Ви відомий як політик, ви розбираєтеся в політиці не тільки українській, а в геополітиці. Скажіть, будь ласка, чи не нагадують вам оці умови власне 100 років тому? Коли так само отакі всі непонятки і холодні такі розмови між Росією, тоді що було Британською імперією і Сполученими Штатами Америки призвели до Першої світової війни. Не, не, ви не бачите це, і не дай Бог циклішіться. Я пацифіст, я взагалі не приймаю воєнний спосіб вирішення економічних проблем і політичних. Але ну, якісь дуже багато аналогій неприємних. Ну, от в этом ми просто з вами нельзя не согласитися. Дійсно, ми бачимо, що в. и здесь не в Украине, а внешние все условия, посмотреть, мы видим, что идет обострение политической ситуации у нашей северной соседки, у Беларуси, которую мы вчера еще называли так же, как и россиян, братьями. Сегодня мы уже по-другому стали с ними, а до Лукашенко не ту позицию занял. Ну, наверное, это пусть белорусы решают внутри себя сами, а не Украинская, не польская. страна, которой не... еще не была Белоруссия. А теперь еще и с Беларуси, кроме Белоруссии, за последний месяц поспорили. А, ну, это один штрих, если говорить другой. А, второй момент, то, что обостряет ситуацию очень, это конфликт а, на Юго-Востоке. Это конфликт а, в Карабахе. Конфликт между Азербайджаном и Арменией. И здесь нет простого решения поддержать а, Азербайджан или поддержать Армению? Ну хотя бы нейтралитет для чего? И, азербайджан, и азербайджан и Армения для Украины это близкие дружественные страны. В конце концов мы большой период нашей истории, почти сто лет. були в одному большом гасу. Та на Україну підтримують тільки зібрання як стратегічний партнер. Руслан, я это знаю. И я я считаю, что на ошибках вот, ну, не надо вот такой взрыв делать но вот. Ну, журналісти зобов'язані критикувати владу. Да, власть нужно критиковать, но нужно показывать вихід из этого. Если мы хотим показать ублюдочность власти и её ошибки, неграмотность, а необразованность, некомпетент, ну, некомпетентность, некомпетентность. Для этого есть десятки других более сложных и опасных моментов. Это ситуация в ядерной энергетике. Более 50% энергетики сегодня в Украине электричество с атомными реакторами. Половина из них требует реновации. Иначе они могут быть просто выведены из эксплуатации. Ситуация, которая грозит либо Новым Чернобылем, Либо верными отключениями, падением уровня жизни и снижением энергоснабжения государства в целом. То есть, если перечислять вот такие страшные вещи, можно взять коронавирус. Те смерти, которые есть, они лежат на совести, супрун, которая уничтожала и зараз раз тут... ту медицинскую систему, которая была заложена. Прописана і гарантірована конституція. Власне до Це теми страшне віші, котре віщі... да, до те смерті людей до теми коронавірусу, Власне, хотів би вам повідомити, що міністр охорони здоров'я Максим Степанов не виключив закупівлю російської вакцини. От так сьогодні він вирішив. Щоправда, в разі, якщо її затвердить е, Всесвітня організація охорони здоров'я, і вона пройде всі випробування. На запитання про закупівлю російської вакцини, Степанов відповів двозначно. Будемо говорити про закупівлю будь-якої вакцини не тільки російської. В той же час нагадаємо, що Міністерство охорони здоров'я ведуться перемовини із іншими виробниками. І у Зеленського ще шукають інші шляхи аж до співпраці з Британією. От ми говорили про ваш рідний Бахмут, колишній Артемовськ. Скажіть, будь ласка, люди по той бік Зайцевого вони зараз щепляться безкоштовно вакциною російського виробництва. Чому політики не цінують життя українців по цей бік лінії зіткнення? Чому в нас ставлять так політизують питання вакцини? Що буцімто, якщо російського виробництва що її не можна, причому тут якою можна торгувати, от ви сказали, за атомну енергетику твели закуповувати, вугілля, газ, міндобрива, кучу всього. Ми закуповуємо металопрокат ага. з Росії. А, а ну і скажу газ, вугілля. Да. А чому не можна вакцину? Що це за подвійні стандарти? І тим більше стосується найдорожче життя людей. Ну, это глупость, конечно. То есть, по-другому это нельзя квалифицировать. А, я думаю, там... Это я... глупость или зовнечное управление? А, Одна за есть... знак управления. Ну, я думаю, что, наверное, все-таки это больше глупость. А, я не думаю, что по таким мелочам, как где закупить лекарства, еще какие-то, что нам, то, нас тоже нагибают. Или, или, или здесь нас я тоже... Я дякую да? вашему оптимизму, но, но на жаль, но, на жаль, но, життя богаче. Я, я бачу, что и не но, так... А сегодня, сегодня массовый выпуск вакцины не налажен нигде в мире. Но если вы интересуетесь этой темой и следите за ситуацией, то есть четкое понимание, что проверенная вакцина, прошедшая тестирование с 1 января, выйдет в широкий оборот. Тобто ви там є. У Китай вже другий місяць вакцина. Там три, три, три випадки захворіли в одному місті, я не можу зараз пригадати. Шість мільйонів вакцин сказали, всіх треба прощепити. Зробили карантин, оточили місто, поки всі не провакцинуються. Тобто вакцини вони є, ізраїльська вакцина. я розумію, що вони зараз на стадії тестування. Можливо, це політичне питання, хто швидше стартане з нею, хто зробить масове виробництво в першій. Але це ж життя людей. Як Зеленському казати, що -то ми не будемо брати, бо вона російська? Чи, скажімо, ми не будемо? переходити на літній час, на зимовий час, бо тому, що в Росії так є. Ну це політизація речей, які не мали б, в принципі, політизуватися. На цю тему повторятися не треба. Тобто, людей, які знаходяться в зоні ризику, в першу чергу, це лікарі, медсестри, медицинський персонал. Обов'язково... Ми журналісти-контактіори ну, теж потенційно. Обов'язково медикам треба дати можливість привитися в першу чергу. Також це стосується там, госуправления, Потому що ну, в такій системе, э, в ситуації, як зараз, потерять э, контроль над управлінням в государство мало що мало від государства останется. Поэтому я вважаю, що це ошибка, причому ошибка ну, достатньо глупа. Раз, йдемо далі. Як і анонсувалося, президент сьогодні озвучив лише з п'яти питань, які він збирається винести <ків> на всеукраїнське питання в день виборів до 5 жовтня. Отже, питання номер 1 чи потрібно ввести довічне ув'язне за корупцію особливо в особливо великих розмірах? Корупція входить в список ключових проблем в країні за оцінками сам, самих же українців. Тож питання нагальне: майбутнє опитування загалом спричинило хвилю обговорення в соцмережах, на форумах, так як ще вчора зазначили в офісі президента, юридичної сили воно не матиме. А тоді це виходить, якщо не буде мати юридичної сили, а потратять ймовірно державні гроші на це опитування. Що це як не піар? От ви наскільки я знаю, ви були неодноразово в Китаї е, на рівні державному, тобто ви знаєте їхні, що там щороку е, кору тисячі корупціонерів розстрілюють. Страх. Але але корупція все одно в Китаї є. Я розумію, не таких масштабів, як в Україні, бо Україна лідер е, в по корупції, але ну є коли є тільки можливість там щось вкрасти, чиновник вкраде яким чином, для чого людям давати довічне, при тому, коли за вбивство людини, коли людина забирає на тінше життя, нема довічного. Це жіба це не піар? Ну, якщо говорити. Ну, власне, а, на китайському основ, Ну, Лучше взяти український примір. Ми можемо взяти примір, коли закони спеціально пишуться під корупційні схему. І здесь вопрос: це не только Роттердам Плюс, а, не тільки. комплекс законов, когда ввели частных регистраторов, и у очень многих людей забрали землю, жилье, недвижимость, предприятия. Когда появились частные регистраторы, которые никто не контролировал, ты туда запишешь все, что угодно, тебе приходят в квартиру и говорят, вы знаете, у нас документы на вашу квартиру, идите судитесь. И эти все схемы, они были сделаны политическими силами, которые пришли после Майдана. И есть авторы этих законопроектов, но никто не признал это коррупцией. Коррупцией на самом высоком государственном уровне. У нас коррупция это что? Когда учителю, учителю, врачу принесли шоколадку или букет цветов. Вот это у нас коррупция. А когда по коридорам власти, мы помним, как выступали кто-то из депутатов, рассказывал, сколько какое голосование стоит, сколько как... При Препорошенка записи показывали, что вот сколько я передавал там денег, но ну, ну тот депутат, который рассказывал, ну, я не о себе. Ну, это, короче, людина сама діз... визнала, и... що з той самий звання, и... що він злочинець. И ничего не было сделано по э пресечению коррупционных действий. Поэтому говорить о том, что мы сделаем опрос и введём какие-то вопросы за коррупцию. Ну, это просто такое окозамыливание. О, Мо... пиар. Да, да это пиар. чисто дешевая панте. А, а если говорить серьезно, то есть ряд заявлений о совершении государственных преступлений, о совершении коррупционных преступлений. Эти дела не расследуются. Хотя, вот хотя бы одно дело довели, вот говорят: вокруг, вокруг там одного политического персонажа десятки уголовных дел, другого, третьего. Не хочу даже вот прокуратуру подталкивать, она сама все знает. Так, поднимите вопросы, покажите, вот, что вот коррупционные действия были. Но пока не будет применяться домоклов меч закона, то разговоры о том, что он может быть применен, Ката вже не пугають. Пане пане Лиса, ці всі набух-набу, здається, ситник чи, чи ну хтось з тих антикорупційних органів, бо їх стільки багато, що я вже в них запутався. Вони медаль випускають по боротьбі з корупцією, при тому, що жодного топ-корупціонера не посадили. І на завершення кожному своєму гостю, зараз з тим, що через два тижні ви будем мати, ми будемо мати нову місцеву владу. Якщо чесно, мені не подобається політизація цього процесу, що людина просто нормально не могла без партійної прилежності стати депутатом, треба обов'язково Тім всі платити гроші, застави обов'язково по партійну прилежність. Але знаємо, що зараз нас 230... Руслан, Ви зараз вкинули тезу. Давайте обговоримо. Власне, Глючи. я вам дав зараз слово. Але 230 тисяч бажаючих. Безкоштовно, бо це ж громадські роботи, так, депутати місцевого рівня, безкоштовно вам допомагати 24 години на добу, лампочки вкручувати, туалет там ремонтувати, викачувати воду з підвалів, гнилих там, ну одним словом, лавочки фарбувати. Всі вони хочуть, і через два тижні ми будемо мати стільки бажаючих людей, які нам можуть допомагати, навіть якщо вони не стануть місцевими депутатами. Ваше побажання людям, як нашим глядачам, як виборцям. Все ж таки за провладних голосувати чи за е, опозиційних. Я забороняю вам називати партійну приналежність і за які саме партії, бо це все ж таки партійна реклама. А чисто вам як, вас, як досвідченого політика, ваша порада виборцям. Ну во-первых, я б звернувся ко всем избирателям, і єдине, в чому я думаю, могу можу вас призывать, придите і обязательно проголосуйте. Потому що плохою власть та известное выражение, избирают хорошие граждане, которые не приходят на участки для голосования. Придите, проголосуйте, чтобы был ваш выбор. Это первое. Второе. Конечно, должны быть перемены. Жить в тех условиях, которые э, десятилетия прошли уже, у власти должны обновиться лица. Я в этом тоже не сомневаюсь. Дякую. Отзыв. Формат ви нас побачили. Я, до речі, хотів би, щоб ви в коментарях писали, чи що вам сподобалося. Особливо, щоб ви написали, що вам не сподобалося, що б ви хотіли кого, чи які теми ви б хотіли побачити в обговоренні нашому. І не забувайте, ми зараз в Ютубі, на Телеграмі і у Фейсбуці. Це три наші основні соціальні е, платформи, де ми з вами спілкуємося. Нас не вбили. Влада мається на увазі нацрада з питань телебачення і радіомовлення. І саме завдяки вашим оцим підпискам, глядачі, ми приходимо на роботу. Нагадаю, я, Руслан Коцаба, не, не працюю на цьому телеканалі. Мені просто боляче за тих 30 тисяч наших підписників в Ютубі, які на нас підписалися, бо вони знають, що на Ютуб нацрада, слава Богу, поки що, немає впливу. Ну і ще раз підписуйтеся, ставте пальчик. Чи догори, чи донизу, незалежно, чи вам сподобалося, чи не сподобалося, відреагуйте, щоб ми бачили зворотню реакцію, щоб ми бачили інтерактив. І нагадаю, з вами був Владислав Лук'янов, депутат попередній сликаль, і Руслан Коцаба. І сподіваюся, що якщо все буде добре, ми завтра з вами зустрінемося. А на п'ятницю анонсую велике ток-шоу, коли ми зберемо цей стіл круглий, і там буде багато цікавих людей і буде дуже гарячі теми для обговорення. До завтра.